Ім'я Григорій Сковорода чув кожен з нас. Це відома постать в літературі нашої держави. Його називають мандрівним філософом, українським Платоном та Арістотелем. Поет любив писати байки. Кожна з них мала свою силу, так називав мораль Григорій Сковорода. Поет був відомий не тільки своїми філософськими байками, але й поезією. Наприклад, найвідомішою з них є твір «Всякого місту, звичай і права», де письменник висміює чиновників, купців та панів. Називала мандрівним філософом через нескінченні подорожі до кінця свого життя. Річ у тому, що, як і більшість письменників, Сковорода мав конфлікти з владою, через що він вирішив відправитись у мандрівку. Вона тривала близько 30 років, тобто аж до самої смерті. Основою його творчості становила боротьба за свободу та за справедливість. Він співчував кріпакам та дуже погано ставився до панів. На цю тему він навіть написав вірш під назвою «De Libertate» – «Про свободу». Григорій Сковорода був надзвичайно цікавою та творчою людиною. Цікавим фактом є те, що після смерті на його могилі було написано «Світло вивів мене і не впіймав». Саме так філософ заповідав позначити місце його поховання. Містечко Чорнухи розкинулось на Косогорі, над річкою Мною. Десь тут і була невеличка садиба бідного козака Сави Сковороди. Коли і чому його предкові прикріпили це прізвисько, ніхто не знає. Відомо, що Григорій Сави Сковорода був нащадком працьовитих, кмітливих переселенців, прагнення і настрою яких відбила народна пісня «Покинь батька, покинь мати, покинь всю худобу, іди з нами з козаками на Україну свободу». Палашка Сковороди нехай народила другого сина – 3 грудня 1722 року, бідній селянській хаті, і нарекла Григорієм. Сім'я була дружна і трудяща. З невеликим господарством Сава управлявся разом із жінкою та старшим сином Степаном. Менше ж Гриць, мабуть, більше вільного часу міг бавитись з такими ж дітьми, гуляти в лісі. Дуже любив побувати на самоті, навіть у хаті, часто сідав у куточку, шепотів щось вивчене або почути, мугикав якісь мелодії. 7 років вже читав псалтир та співав у церкві, зворушуючи своїм голосом односельців. Зовсім малим пішов до школи, яка містилася в хаті, де жив дяк учитель. Характер загальної тогочасної початкової освіти сприяв розвиткові народно-музично-пісемної та малярської творчості. Тож не дивно, що малий Гриць Сковорода сприймав слово як музично-живописний елемент, підходячи до письма як до образотворчого мистецтва. Слово звучало йому, наче музика. Пізнати значення книг, вкритих писемними знаками, було для хлопця майже те саме, що відчути красу мелодії. До сьогодні в Чорнухах збереглася легенда про те, як Григорій Сковорода покинув домівку. Одного разу, пасучи отару, він зачитався і не помітив, як зникла одна вівця. Батько був розлючений і сказав, що він негідний помічник, і побив його. Хлопчик зник з дому. Після цього його знайшли в сусідньому селі, аж через місяць. Він був наймитом і збирав гроші на навчання. Ця пригода скінчилася примиренням з батьком, які відправили свого сина на навчання до Києво-Могилянської академії, де він був наполегливим і найкращим учнем. У 1953 році Григорій закінчив академію. На цей час він вже поет, композитор, соліст та музикант. Його відряджають до Петербурга в придворну капелу, бо він прославився своїм чудовим басом, грою на скрипці, флейті, бандурах, цимбалах, сопілці. Та на свої вірші Григорій складав музику. Та таку музику, що деякі з його пісень перейняли навіть Кобзарів. Цей вічно обдарований хлопець вирішив якомога більше мандрувати та зустрічатися з людьми. Його мандрівне життя є предметом для оповідань і легенд. Він жив, як і вчив, вчив, як і жив. Твердили, що ті хати, в яких побував великий народний мудрець, ніколи не покидало щастя. У селі Сковороднівці на Харківщині Григорій Сковорода був присутній на банкеті у поміщика. Він відмовлявся пити вино і виливав його за вікно. Коли його запитали, навіщо він це робить, то у відповідь почули, що неподалік почалася пожежа, і він її заливає. Виявилось насправді, сусідній хутір горів. Сковороді тут не приписується чудодійна сила, але з його ім'ям пов'язане народне замовляння від пожежі.
Григорій Сковорода так говорив про своє призначення. Коли мене запрошували на церковні або світські посади, я відмовляв, кажучи, хіба ви хочете, щоб я збільшив число фарисеїв? Не можу представити в театрі світу жодної особи, в якій доля розділила всі ролі. Нашу волю зіграти свою роль, гідна якої б вона не була. Навіть Катерині ІІ не вдалося заманити мене до царського двору. Я не покину батьківщину, мені моя сопілка і вівця дорожче царського вінця. Викладачем синтаксису, грецької мови та етики у Харківському колегіумі. Сковорода був незвичайним учителем, писав байки, викладав стародавні мови, глибоко цікавився математикою, географією, економікою. Підручника з етики не було, і Григорій Савич написав його сам. Це був перший філософський твір, основною думкою якого є лідерство – це найбільша людська вада. Дивись, махне головою. Григорій Сковорода був демократом. Він завжди писав, що рідний край страждає під ладою загребучих лукавих мавп і змій. Філософ жив за сподіваннями на нове суспільство рівноправних людей, де не буде рабського іга, тяжкої роботи, нічого злотожадного, хамського. Погляди великого правдолюбця мали великий вплив на нові покоління. На ідеї спорідці засновується її уявлення Сковороди про нерівну рівність. Узяті разом усі галузки Божого промислу складається плодоносний сад, суспільності, так само, як окремі частини складається годинниковий механізм. Він належно рухається тільки тоді, коли кожен його складник не лише добрий, а ще й виконує сродну собі частину, розлитого по всьому єству промислу. Саме цей означає бути щасливим, пізнати себе, тобто свою природу, взятися за свою долю і бути зі сродною собі частиною всеосяжного промислу. Свою останню мандрівку вже незадовго до смерті філософ здійснив у село Хотетеве, що за 25 верст на південь від Орла, у маєток Михайла Ковалинського. Пробувши там 3 тижні, Сковорода попросив свого друга відпустити його в любу Україну, де він дотепер жив і хотів померти. Смерть спостигла його 9 листопада 1794 року в селі Пан Іванівка, тепер Сковородинівка, Харківська область. Легенда розповідає, що напередодні до власника пана Іванівки Андрія Ковалівського прибуло чимало гостей, які з насолодою слухали Сковороду. Старий філософ був напрочуд веселий і товариський, а після обіду він пішов у сад і десь забарився. Коли ж ближче до вечора хазяїн вирішив покликати старого, то раптом побачив, що філософ під розложистою липою копає могилу. На запитання, що це він надумав, Сковорода відповів: «Час, друже мій, закінчувати мандрівку. Нехай тут і буде моя остання хата». Він пішов до своєї кімнати, перемінив білизну, вмився, помолився Богові та й ліг спати, щоб уже не прокинутись. На своїй могилі Сковорода заповідав написати бентежні слова: «Світ ловив мене та не спіймав». «Бери вершину і матимеш середину, з усіх утрат втрата часу найтяжче. Більше думай і тоді вирішуй, визначай смак не по шкарлупі, а по ядру». «Одне мені тільки близьке, – вигукну я, – о школу, о книги, з видимого пізнавай невидиме. Мудрець мусить із гною вибирати золото». «Всякому місту звичаї права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, всяке горло свій смак відзнайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Панські Петро для чинів 3 кутки, Федір купець обдурити пруткий. Той зводи дім свій на модний манір, інший гендлює, візьми перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Той безперервно стягає поля, сей іноземних заводить телят. Ті на ловецтво готують собак, всіх дім як вулик гуде від гуляк. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум.
ладить юриста на смак свій права. З диспутів учню тріщить голова, тих непокоїть ванерин амур, всякому голову крутить свій дур. В мене ж турботи тільки одні, як з ясним розумом вмерти мені. Знаю, що смерть є коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті, мужик то чи цар, все пожере, як солому пожар. Хто ж би зневажить страшну її сталь? Той, в кого совість, як чистий кришталь.